13 червня на Закарпатті мінлива хмарність, вночі місцями короткочасні дощі, окремі грози, вдень без істотних опадів. У гірських долинах подекуди туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Під час грози пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-17, вдень 21-26. У горах місцями 12-17 тепла. Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-17, вдень 23-25 тепла. У Великому Березному вночі короткочасні дощі, місцями грози, вдень без істотних опадів. Температура вночі 11-13, вдень 24-26 тепла. У Перечині вночі місцями слабкий дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Температура вночі 11-13, вдень 24-26 тепла. У Міжгір'ї без істотних опадів. Температура вночі 10-12, вдень 22-24 тепла. У Воловці хмарно, вночі місцями короткочасні дощі, можливі грози. Температура вночі 11-13, вдень 21-23 тепла. У Мукачеві вночі місцями слабкий дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі 14-16, вдень 23-27 тепла. У Сваляві вночі місцями слабкий дощ, можлива гроза. Температура вночі 11-13, вдень 23-25 тепла. У Тячеві мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вночі 12-14, вдень 23-25 тепла. Хуст мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вночі 14-16, вдень 24-26 тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура вночі 14-16, вдень 25-27 тепла. Берегово – мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 14-16, вдень 25-27 тепла. У Іршаві хмарно з проясненнями. Вночі місцями слабкий дощ, гроза, вдень без істотних опадів. Температура вночі 13-15, вдень 24-26 тепла. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вночі 12-14, вдень 22-24 тепла.